А на Одещині моторошна розправа наробила величезного переполоху. Двоє чоловіків влаштували стрілянину в дачному кооперативі. Фактично організували таке собі сафарі. Просто на подвір'ї, причому чужому. Криваву бійню зафіксували камери спостереження. Приберіть від екранів дітей, адже ці кадри не для слабких нервів. Від цих моторошних кадрів кров холоне в жилах. Спочатку в об'єктив камери спостереження потрапляють двоє чоловіків. Вони стоять за парканом. Раптом один із них направляє рушницю в двір. За хвилину туди підходить допитливе цуценя. Постріл і в хвостатого малечу летить дріб. Собача падає замертво. Один із них став в этот, с ружья і призвів вистріл. Сразу же його вбили. Це сталося просто в Олега на подвір'ї. Чоловік і досі в шоці. Каже, на зиму пригрів у себе безпритульних тварин. На своїй ділянці облаштував спеціальне місце для них. Тут навіс, підстілки, миски з їжею. Годувати собак чоловік приїжджає двічі на тиждень. Буквально за півтори години до кривавого розстрілу Олег нагодував собак і поїхав у справах. Двоє чоловіків зі зброєю прийшли сюди, дочекавшись темряви. Першою жертвою живодерів стало тримісячне цуценя Каспер. Він вискочив, інтересно, подивіться, хто там приїхав. Застреливши довірливого цуценя, живодери не заспокоїлись. Один із них переліз через паркан та пішов шукати інших собак. Усього їх було шестеро. Вони зайшли, почали шукати, ці собаки убіжали. Вони умніші, вони, видать, услышали, коли перші вистріли не произвели оттуда. Вони одразу, видать, убіжали туди через забор. І так вижили. І так вижили, тільки благодаря тому, що почувствовали опасність. На чужому подвір'ї живодери хазяйнували майже дві години і таки знайшли ще одну жертву – добродушну Кнопу. Ця розправа була ще жорстокішою за першу. Серце розривається від цих кадрів. Спочатку виродки стріляють у беззахисну тварину, потім тягають її по двору. А коли розуміють, що бідолаха ще дихає, добивають її каменем. Це жорстокість по порівнянню, якщо він так поступає з животними, ми також поступити з людьми. Олег вважає, що і він міг стати жертвою садистів. Але хто вони такі? На відео мешканці кооперативу впізнали свого сусіда Артура і його приятеля Валентина. Артур начебто безробітний, переселився сюди з Криму. Разом із дружиною чекають вже на четверту дитину. Поспілкуватися з фігурантом особисто не вдалося, чоловіка немає вдома. А от дачники на нього скаржаться. Неадекват уже півроку нищить беззахисних тварин. Спершу труїв нещасних хвостанів. Летом отравил, проехал на машине, вот так это проехал на машине, было. Да, здесь люди были, и они как начи, боже, это такое, это не передать этого ужаса, просто не передать, как мы спасали, как мы их выхаживали, но пять штук а куда жаловаться, погибли. Чому ж Артур так ненавидить тварин, хоча у самого є німецька вівчарка? Тут і криється відповідь. Мовляв, коли він з нею гуляє, безпритульні собаки гавкають на неї. Це буцімто страшенно дратує чоловіка. Тож він без жалю нищить бідолашних тварин. У поліції відкрили кримінальне провадження. Щоправда, місцеві наполягають, що цього замало, адже нападники накоїли біди на кілька статей кримінального кодексу. Это и проникновение на частную территорию, 162-я, это 263-я статья, незаконное поводжение с огнепальной зброей, и это, безусловно, 299-я статья, это жестокое поводжение с тваринами, еще привлекло смерть животных. Сейчас дело находится на рассмотрении в райотделе. До слова, поки що правоохоронці не знайшли ані саме знаряддя вбивства, рушницю, ані власне трупів, бо ж щойно вбивці виявили, що їх знімають, перекинули мертвих тварин через паркан і вивезли в невідомому напрямку.